ну, я не знаю, днів 3-4 назад безпілотники літали дуже часто. І так 2 дні підряд, по-моєму, так прям було видно, що іменно крутяться над нашою територією. Все, ну противопіхотно. Вот такие вот есть. Дин, о, вот тут, я уже показал, там яма. Вот это один, а тут другой был. И там третий. Сюда лупило. Ты считаешь? Ой, тут надо брать, здравствуйте. Доброго дня. 6 штук тут и один сарай. Раз дырочка, 2 дырочка. Вот все, вот сюда, вон, раз. Ага, це воно звідти прилетіло. І от я знайшов тут шарик такий гарячий. Це от строять, то ми от строїмо. Саме головне, щоб самі живі залишилися. Минут, ти себе будь точніше. 35 без 20. Отак. То, що я в 20 минут вийшов, дрон літав. І потім після нікого ж не було, ні воєнних, нікого вони почали гатить по селі. Зачем тих? Автобус, я кажу, напротив, десятку перебив ото напротив цієї хати. Там на одній жилці, мабуть, висить, на центральній. Воно у сарай летіло. Да. Ось все летіло. Я тут крильчатку назбирав жменю якусь. Тут-то. А це воно тирчить, що це за болванка. Хлопці кажуть, стопчики хороші з нього. Алюміній чи що воно таке? Чи дюралі? Сказали, чи стовпчики, хорошо дірки б'є, може, да? А, дірки б'є, воно, бачиш. Касетні, кажуть, касетні. Ну, наскільки ми розуміємо. Чим воно заряджено, ну б'є воно дебело. Виходить. Да. І воно там живе, чи опасне, чи не опасне, Бог його знає. А друга, от за городами, аж за ті хати, там огороди, і в кінці огородів, там така сама, кажуть, що тут. Ну, я туди не ходив, не бачив. Там в людей вони в тракторах, і вікна повибивало, і машини. І машини, стекла побило, так. Прошило навскрізь. Отак, над креслом у стінку встряла. Я напротив вікна кресла стоять, і отак така дира тирчить. Я якраз лежав, не сидів, і так зверху. Ну, десь отак над креслом щекотурку видобала. Це в моїй кімнаті, а жінка в тій спальні теж сквозні. Ну, я не знайшов, де воно. Ну, а вікна прошили навскрізь. От там на дорозі був взрив. От тут забор посікло, бачиш, вона решетка. І оця по траєкторії, от там кресло стоїть, по траєкторії вичислив. Якраз там взрив де був. Ну, от тут сидів. Хорошо не в креслі був. А потім бах-бах-бах, раза три, мабуть. А потім чую стекло щелк, і я ліг. Жінка, там я на пол упав. А воно це прошило нас в стінку. Я в сусідньому домі живу, тут теща з тестем живе. У мене ціла, у них от вікно, двері пробита. Тут вікно розбите. Ну там пішліть далі, там ще багато всякого. Щотчик теж пробито. Воно вон приземлялося в нього. Так, воно. Ось. Одна воронка, втора воронка. Ну все, одна, втора, да? Так. Ось все. Ну, от там контрактора побили, десь отсюда теж. Тут сенс стояв, ну сенс я загнав туди в гараж, там радіатор пробитий, стекло пробите, двері пробиті. Ти бачиш, як постригло шовковицю. Стекло на Т-40 розбило, тут теж порозбивало. На цьому розбило. Радіатор пробило, теж радіатор там. Ну, він стояв отам. Це я його вчора вже загнав сюди. Так, да, вдома родичі були. Я в цій хаті, а вони в тій. Ну як, всі цілі, всі живі. Злякалися тутошки. Так. Да.
Ну, то хату не залетіло, тому що там висіла ця тряпка. Трошки тряпки навісили, трошки задержало, мабуть. А так сопло пробило. Каже, мою робочу машину чуть-чуть пострадала. Вона, в принципі, так і стояла, дверка. Бачите, пробита дверка. Передня. По дорозі, ото ще сьогодні був на Комишуваху, їздив. Ну, там так, теж, мабуть, штук 5 чи 6 бачив ще дорогою. Коли вони прилетіли, ті не знаю. Ну, а тут около 5-6 штук. Це як мінімум. Ну, самі ж їздили чи ходили, дивилися, що тут воєнних немає. Що стояла техніка, так техніка ж сільськогосподарська, не. Ну, якщо не боюся, збрешу. Страшно, звісно. Хто не боїться? А куди діватися? Ну, я не скажу, що там бешений патріот страшний, ну просто мені нікуди їхати. Вся родня, все, що в мене було, один я залишився, куди мені їхати? У мене на Западі нема нікого. Ну, нема, я тут. Яка різниця, як мене достають везде. Я ні. Я патріот. Я ще в армію збираюся, не беруть. Тут мої батьки, жінки-батьки живуть. На кого це все оставимо?